На кожному кроці починається з самого початку. Ось тут проживають волонтери. З цієї сторони от оселя Заможня. Встелена бруківкою, з ошатними будинками та привітними господарями. Ця вулиця поки що носить ім'я Гагаріна. Але найближчим часом її перейменують на патріотичну та поки не типову волонтерську. Змінять назви інших вулиць, які пов'язані з країною-агресором. Свої варіанти пропонували самі мешканці села. Ці вулиці, в честь кого ми будемо і перейменовувати, і перейменовуємо, це дуже є велика честь для нас, для мешканців, тому що в нашому селі проживає багато патріотів, багато відданих синів та доньок України, які сьогодні і на сході боронять, і тут. Назву «волонтерська» обрали неспроста, адже вона точно описує її жителів, які з першого дня війни стали опорою для захисників та переселенців, як от Вікторія. До волонтерства я долучаюся таким чином, що я допомагаю у нашій гімназії, допомагаю нашим вчителям, нашим волонтерам, коли велика кількість приїжджає переселенців. Було, ми чистили рибу, привозили до нас до школи. Олександр надає прихисток переселенцям у своєму домі. Каже, люди можуть залишитись у нього настільки, наскільки це потрібно. І додає, у селі він такий далеко не один. Приймали тут людей і десятками. От, і в школі тут досить таки багато допомагали переселенцям кожен день. Так розташовані, бо в Хмельницькому все ж таки не так багато в квартирах місця, а в будинках завжди є. Уплотнитися і розселити по кімнатам. Загалом зміну назв вулиць у селі його мешканці активно підтримують. Усього у Хмельницькій громаді нарахували близько 70 топонімів, які підлягають дерусифікації. Відповідне рішення про перейменування повинні ухвалити депутати Хмельницької міської ради на найближчій сесії.